дня шановні пасічники. От і прийшла глибока осінь. На дворі вже похолодало. Вже сьогодні така морось, дуже сиро, холодно. Сім'ї вже всі скорочені, вже підготовлені до зими. Але сьогодні буду робити ще одну операцію, пов'язану із обробкою від кліща. Ну так, якщо пластини були поставлені раніше, вже їх треба знімати. Вже вони стоять півтора місяця, 45 днів, так як і вказано в інструкції. Але цього вважаю недостатньо, тому що з кожним роком проблема ускладнюється. Так як в цьому році, от, скажімо, була досить така тепла зима, бджоли досить швидко почали червити ще в лютому місяці. Ну і от це призвело до того, що в цьому році була досить сильніша така закліщеність. І підозріваю, що, ймовірно, навіть через це сім'ї в цьому році пішли трошки слабшими в зиму, ніж обично. Там буквально багато є сімей, які мають 6-7 рамок і пішли так на зиму. От для того, щоб, ну, в принципі, цього це я завжди роблю, щоб ще раз пройтися ще одним препаратом від кліща, то сьогодні будемо цим займатися. Використовую щелеву кислоту. Ну, відомо, що вона діє вже тільки на кліща, який вже є не в розплоді, безпосередньо на бджолах, тому що світло не проникає. Ну, на даний момент, думаю, що там вже майже його немає, буквально десь, можливо, деякі сім'ях одиничні. Ще є такі невеличкі місця десь, ще де печатку відп'є, але практично його немає. І сьогодні будемо обробляти сім'ї від кліща. І хочу представити ще такий один із таких способів дані апарат, який я побачив у своїх старших колег, пасічників наших місцевих, які вже давно використовують такі апарати, вони саморобні, але досить ефективні. Тому що зараз в інтернеті дуже багато поширено рекламується так звана димова пушка. Це там, по-моєму, там Гайдар щось закарпатський, щось там то розпочався, чи придумав, чи звідкись він то взяв, і там це розкручується діло, там використовується керосин як основа, який опаровується, і там в ньому вже замішана діюча речовина, і так обкурює бджіл. Ну, трохи простіший спосіб, зв'язаний із щелевою кислотою. От покажу. Для цього використовується ось така, сказати, гільза, товстостінна така виточена гільза. Це я просто побачив, так розмір зняв у того давнього апарату, який побачив у своїх колег-пасічників давніх. І просто зробив копію. От така гільза, вона 10-сантиметрової товщини. Ну, ось вона тут 10 сантиметрів, напевно, десь біля 15, грубе також дно. Ну, це все товсте для того, щоб його просто можна було розігріти, щоб вона тримала температуру. Зовнішній отвір, тут є різьба. І також є отвори ще ось тут, один нижче, от ближче до низу, до дна, і другий вище. Тут теж є різьба, тут, по-моєму, 12-ка. Тепер сюди накручується ось така гайка, можна сказати, з отвором. Гайка, в якій по центрі є отвір. Закручується така гаєчка. До кінця довга різьба. Закрутили. І тепер в цей отвір вставляється ось така, ну, як її заглушка, чи як її назвати. Тобто просто прут, десь 20-ка, пруточка, так що воно вміщається в цей отвір. І тут є висунула дирка, вона, яка не глибока, от вона буквально от, взяти там буквально 15 мм. Це так званий дозатор. Тут сюди набивається щелева кислота, вже на розгріту цю гільзу вставляється і зверху ось так молоточком стукається, вона висипається туди, починає випаровуватися, яка робиться пара. Для того, щоб її подавати в рук, то тут накручуються ось такі трубки. Отвір. Є тут наварено така, так якби, болт з отвором, з різьбою. Вставляється, то воно накручується сюди. Одна сторона. І в другу сторону накручується ось така. І накручується з другої сторони ось така теж вхідна.
принципі, який. Цей апарат розігрівається. У мене є газовий балон, там розігрівається на газі. Взяли порцію щелевої кислоти, поставили, вдарили, вона висипалася. Почали випробуватися. Тут я підключаю шланг, просто ротом дую в цю трубку. І звідси відбувається вже струя парів щелевої кислоти. Цю трубочку, вона 10-міліметрова, вона вставляється легко в льоток любого вулика. Просто подули раз, два, три. Вулик дуже швидко наповняється парами щелевої кислоти. І вже тоді трошечки прокриваємо льоток. Там буквально воно хвилин 10-15 там перебуває. Там ці пари потім вони вентилюються, як кажуть, провітрюються. І кліщ осипається. Ну, такий незатілий, простий спосіб. Ну, але якщо вже немає розплоду, він досить ефективний. Так що можна брати на вооруження. Я вже так років 5-6 не користуюся. Ну, не знаю, вроді би так нормально. Що трохи кліща осипається, навіть після простин. То зараз будемо займатися ось цим, будемо обкурювати гнізда, а пізніше пакувати. Ну ось, ймовірно, що наш апарат вже розігрівся. Він деякий час вже на газі стоїть, вже розігрівся. Тепер дістаємо ось цю дозатор цей, забиваємо його ось в баночку із щелевою кислотою. Набили так от кислоти повністю. Ставимо зверху. Це можемо прикрити. Тепер беремо молоточок і припіднявши легенько, висипався там. І так кладемо далі на газ. Тепер одіваємо ось такий шланг для того, щоб можна було подути. Якщо подивитися на кінчик ось там труби, бачимо, вже пішла пара. Тож йдемо обкурювати. Пара пішла. Йдемо на двір до вуликів. Починаємо з першого ряда. Зараз будемо зараз обкурювати. Тож вставляємо в льоточок і дуємо. Раз. Два. Бачимо, пара пішла навіть ось там знизу вулика йде. Ще трошки додати. Ще розігріємо. Вставляємо. Є. Другий. Ще один.
Ось ми закінчили обробляти пасіку. Як кажуть, на сівулики 67 я обробив десь за цілих 3 години. Часу трошки йде, тому що найбільше часу йде на те, щоб розігрівати цю болванку, як кажуть, а потім вже скоро проходиться. Ну, погода сьогодні, як бачимо, так і не випадалося, прогноз не справдився. Ще більше затягнуло, почав боротися по дощі, погоди немає. Але добре, що ми обробили, тепер залишилося тільки запакувати вже сіні на зиму, утоплити верхи. Кажуть, це ми займемося цим завтра вже, може випогодиться. Ну, а так от, така пушка страждання, пушка така ще, яка тепер сучасні вже є, нові пушки, там вони на керосині, а це така древня, розрахована для обкурювання щелевою кислотою, ну, або можна ще використовувати борошину кислоту. На те, що коровується. Просто подаємо шлангом, як кажуть, воздух через дуємо просто ротом. І так вона обдимлює сіні. Поки що все.